Доброго ранку. Сьогодні середа, 27 березня. Розпочинаємо новий інформаційний день. Мене звати Наталія Гоман. Капітального ремонту ділянки дороги на вулиці Любецькій від перехрестя з вулицею Глібова до вулиці Елеваторної у Чернігові поки не буде. Про це ЮА Чернігів сказав начальник управління житлово-комунального господарства міськради Ярослав Куц. В електронній петиції, яку подали на сайт петиції міської ради, її авторка Ольга Павлюк просить звернути увагу на ремонт цієї ділянки дороги. За її словами, торік восени на цій вулиці провели ямковий ремонт. Навесні цього року вибоїни знову з'явилися. За 11 днів петицію підписали 48 людей. У якому зараз стані ділянка дороги, яку просять відремонтувати, та чому її капітального ремонту поки не планують, дізнавалась наша знімальна група. Це хіба дорога? Це не дорога. Тут тільки танком їздять. Так, зараз виглядає ділянка дороги на вулиці Любецькій від перехрестя з вулицею Глібова до вулиці Елеваторної. Електронну петицію із проханням здійснити капітальний ремонт цієї ділянки написали 15 березня цього року. Ось що кажуть про цю ділянку дороги та її ремонт водії. Просто залатати, воно це розбиває з часом. Вода туди потрапляє і все, дірки в ті. Треба капітальну дорогу робити. В тому році всі зраділи, а в цьому виходить так, що треба по-новому все перероблювати. Тут дороги нету. Тут вона зійшла вместе зі снігом. А більше що тут? Всі ямки об'їжджають тільки і все. Якщо зроблять капітальний ремонт, то буде нормально. А так, коли це буде тільки? Коли це буде, начальник управління житлово-комунального господарства міськради Ярослав Куц не знає. В січні складається перелік вулиць, які будуть ремонтуватися в цьому році, як капітальний ремонт, так і поточний. Після весняного огляду, який вже відбувся, цей перелік коригується. Ця вулиця не війшла в перелік, в будь-якому випадку не війшла в перелік середнього поточного ремонту. Тобто те, що ми затягуємо суцільним шаром. Ямковий ремонт там, звісно, буде. Будемо дивитись на фінансування, на кошти в червні місяці. Якщо буде перевиконання бюджету, то ми будемо виходити на депутатів з проханням виділити додатково кошти на цю ділянку дороги від кола на Масанах до вулиці Квітневої. Такою ж була відповідь на іншу електронну петицію про ремонт та реконструкцію ділянки дороги від Чернігівгазу до перехрестя вулиць Любецької та Квітневої. Її подавали у лютому цього року. У вересні минулого року була електронна петиція з проханням терміново провести ремонт дороги на вулицях Квітневій та Любецькій. Тоді їх капітального ремонту не планували, а зробили ямковий. Наталія Гоман, Дмитро Фальчевський. Новини на ЮА Чернігів. Лабораторні ваги, хімічний посуд, мікроскоп, ґрунтові термометри та дослідження докторів наук лісової справи зібрали співробітники державного підприємства «Новгород-Сіверська лісова науково-дослідна станція». Вони відкрили музейну кімнату. Першу екскурсію провели для науковців лісового господарства з Києва, Харкова, Вінниці та Херсона. Директор Анатолій Жешкун каже, запрошуватимуть до музейної кімнати школярів та студентів, які цікавляться біологією. В Новгород-Сіверській лісовій науково-дослідній станції відкрили музейну кімнату. Експонати збирали більше року. Вони проводили ґрунтові дослідження, там вимірювали родючість, встановлювали наявність певних елементів хімічних у складі ґрунту. Використовувалися ось ці прилади. Такими приладами користувались науковці в 20-50-х роках минулого століття в лабораторії. Коли йшли в поле чи ліс вивчати особливості ґрунту, брали ось такий набір. Загалом він важив до 30 кілограмів, каже завідувач лабораторії Новгород-Сіверської лісової науково-дослідної станції Ігор Порохняч. Науковцю треба було носити ці прилади з собою весь день і передавати дані дослідження на радіогучномовець. Ігор Порохняч показує, як працювали науковці 80 років тому. Це теодолітний олір. Він і зараз використовується, але більш сучасний для земельних зйомок. Цей глазок сюди дивляться, вимірюють відстань. Це його
штатив. От встановлюється на цей штатив, фіксується і проводяться заміри. У музейній кімнаті Новгород-Сіверської лісової науково-дослідної станції представили експонати минулого століття. Лабораторні ваги, хімічний посуд, мікроскоп, ґрунтові термометри. Тут зібрані матеріали роботи станції з моменту її створення. Є відомості про докторів наук, які працювали на станції, представлені наукові праці. Створити музейну кімнату запропонував директор наукової станції Анатолій Жашкун. Експонати ми знаходили в архівах, на складах, у бібліотеці. В основному експозиція у нас йде в хронологічному порядку від часу заснування станції до сучасності. Ігор Порохняч каже, музейна колекція поповнюватиметься. Для майбутніх експонатів вже підготували стенд. За місяць на станції проведуть екскурсію для школярів. Покажуть екзотичні рослини дендропарку. Також діти відвідають музейну кімнату, сказав Ігор. Наталія Скляренко, Віталій Коровко. Новини на ЮА Чернігів. Поки це всі новини. Наступний випуск дивіться о 8:00. Далі в ефірі ЮА Чернігів ранкова передача з Артемом Нежданчиком і Тетяною Крижевою.